Привіт! Сьогодні я готую дуже просту, дуже доступну кожному страву. Страву з індійської кухні. Вона називається картопля по-бенгальськи. Для початку картопля чиститься, а потім розрізається на 4 частини. Тобто куски повинні бути доволі великі. Якщо картоплина більша, то відповідно її треба різати, ну, десь так приблизно отак. Спочатку на 4 частини, а потім ще раз, тобто на 8. Вся картопля порізана, я її залив водою, солю і ставлю на вогонь. Картопля вже закипіла, якщо є потреба, тоді треба зняти піну. Я картоплю перед тим, як варити, дуже добре промив, тому піни в мене мінімум. Далі накрити кришкою і варити на невеликому вогні. Поки вариться картопля, я почистив моркву. Далі її потрібно порізати ось так. Потім ці кружки моркви слід порізати соломкою. Як ви любите. Я люблю середній розмір соломки. Приблизно кожна соломка повинна бути, ну, ось така. Тут в мене порізано соломкою дві середні морквини. Для цієї страви дуже добре використовувати помідори. Але зараз квітень місяць, початок квітня, помідорів справжніх немає, тому я беру томатну пасту, чайну ложку. В томатну пасту заливаю воду і розмішую. Виходить ось такий концентрований томатний сік. Ще один важливий інгредієнт цієї страви – це корінь імбиря. Ось він такий негарний, абсолютно негарний. Продається практично в будь-якому великому супермаркеті. Я ось тут частину кореня зрізав шкірку, зараз його натру на тертку. Я стер невелику кількість імбиря на саму дрібну тертку. У мене вийшла десь приблизно чайна ложка такої імбирової пасти. Якщо у вас імбиря немає, нічого страшного, можна готувати без нього. Через хвилин 10 після того, як картопля закипіла, я трішки злив води, буквально, щоб верхня картопля вже була зверху. І далі туди я додаю різану моркву. Ось так от. Розправляю, накриваю кришку і знову ставлю на вогонь. У мене добре розігріта суха чавунна петеля. Я туди додаю цю петелю кілька листочків, в даному випадку 3. Лаврового листа, додаю цілий кардамон і додаю гвоздику. Дуже добре ще додати тмин цілий і додати кусочок кориці. Але в мене зараз її немає, тому я поступлю трішки по-іншому. Все. На сухій петельні спеції повинні провести хвилину-дві трішки підсмажитись. Спеції в мене вже добре підсмажились. Я додаю олію і кидаю в олію майже відразу смелений кардамон. Ой, вибачаюсь, це не кардамон, а смелений коріандр. Буквально через кілька секунд я додаю томатну пасту. І відразу примішати і бути обережним, щоб не попасти. Слідуючий етап. Я викидаю ці залишки своєї куркуми. Бажано кидати десь четвертину чайної ложки. У мене трішки менше. І далі я додаю тертий імбир. Все смажу. Далі сюди я додаю трішки води кипячаної, в якій вариться картопля. І перетворюю все на однорідну масу. Солю. І всю цю сумеш виливаю в картоплю, де є вже морква. Далі все потрібно перемішати. Зовсім не обов'язково, але я люблю сюди додавати меленої різаної мороженої
спаржевої квасолі. У мене вона є в холодильнику, тому я додаю. Можна горошок. Знову, вона в мене зараз трішки морожена ще, вона все не розмерзла, все я її так зараз лишу і накриваю кришкою. Останній штрих. Я додаю сюди сметану. Одну-дві ложки максимум. І час від часу помішуючи, ще тушкувати хвилин 10-15. Звісно, страву потрібно пробувати на сіль. В даному випадку мені ще потрібно її трішки підсолити. Все, картопля вже зварилась, дотушкувалася до кінця, вона вже готова. Тепер в ідеальному варіанті, дуже добре накрити кришкою кастрюлі і залишити її в спокій на хвилин 45-60. Тоді всі інгредієнти перемішаються з смаками, перемішаються з запахами і картопля буде смачніша. Так, пробуємо. Картопля по-бенгальськи готова.